Він любив робити кумедні малюнки, мабуть, більше за життя і завжди посміхався та мав велике серце, сповнене радістю і оптимізмом. У свої 18 Волт Дісней воював на фронтах Першої світової, будучи водієм карети швидкої, яку прикрасив яскравими малюнками. Згодом саме ці малюнки зробили його знаменитим. Ще з ранніх літ Дісней вважав, що головне – любити те, що ти робиш, а статки та успіх – то другорядне. Тому юнак не гнався за грошима і довгий час жив у цілковитій бідності. І саме ця бідність принесла йому неймовірне багатство. Волтер Еліас Дісней народився 5 грудня 1901 року в місті Чикаго, штат Іллінойс, у багатодітній родині. Він мав ще трьох братів та сестру. Його батько займався аграрним бізнесом і тому переїхав до Міссурі, купив там ферму, але 2 роки неврожаю довели родину Діснеїв до зубожіння. Сім'я переїздить до Канзасу і, щоб хоч якось вижити, хлопець працює кур'єром, тягаючи на плечах важкі сумки з газетами. Та улюбленою його справою є малювання. Щовечора він натхненно вправляється олівцями і фарбами, мріючи займатися цим все життя. У 1917 році неповнолітній Дісней їде до Європи на війну та через 10 місяців повертається у США. В Чикаго він заснував свою першу студію «Лоо Грамс», де знімає мультфільм про «Червону шапочку». Однак ця анімаційна стрічка не приносить грошей, студія банкрутує і досить швидко закривається. Все, що Волт має за плечима, це добірка малюнків, $40 та свій анімаційний фільм. З цим добром він в серпні 1923-го переїздить до Лос-Анджелеса. З ним їде також і його брат Рой, який має у кишені $250. Брати об'єднують капітал, позичають ще 500 та відкривають у Голлівуді свою студію – The Walt Disney Company. Волт створює мультфільми, а Рой шукає інвестиції, керує бухгалтерією та фінансовими справами молодої компанії. Та повернімося на хвилинку до Канзасу, коли його родина жила у скруті та не мала що їсти. Волт малював та надсилав свої роботи до газети «Канзас Сіті Стар» в надії хоч на мінімальний гонорар. Він ночами працював у гаражі свого батька, та результату не було. Малюнки не брали до газети. І саме у цьому гаражі до Діснея прийшла ідея, яка потім принесла йому славу та багатство. Одного разу Волт помітив, як гаражем бігає невеличка миша. Тварина сподобалася художнику, і він вирішив пригостити її хлібними крихтами. Мишка швидко звикла до хлопця настільки, що, не боячись, могла піднятися на його мольберт. Коли Дісней працював у Голлівуді і довгий час у нього нічого не виходило, він пригадав це біле мишеня і вирішив намалювати його. Так і народився знаменитий Мікі Маус. Перші 2 мультики Дісней продає. Однак тогочасні кінотеатри вже могли показувати не тільки німі картини, а й озвучені стрічки. Саме тому спочатку Мікі Маус не мав успіху. Волт озвучує мишеня своїм голосом, і до нього приходить успіх. Згодом 134 працівники студії натхненно працювали над виробництвом мультфільмів, а сам Дісней міг дозволити собі ходити містом, відвідувати музеї та зоопарки, шукаючи нові сюжети для своїх картин. Він приділяв час родині, молодій дружині та дітям. Власне, це і розвинуло подальший успіх Діснея. Під час прогулянок до зоопарків на розважальні ярмарки Волт часто чекав, допоки діти навеселяться, і до нього прийшла думка, що у Америці немає місць, де і дітям, і батькам буде однаково цікаво. Саме так у нього й народилася ідея створити парк розваг, який назвали на його честь – Діснейленд. У 1955 році в місті Анахайм, штат Каліфорнія, відкрився величезний парк розваг, що занурював гостей у чарівний світ мультфільмів, створених Діснеєм. Дарував нагоду побувати у джунглях, замку з привидами чи у підводному царстві. Цей чарівний простір став місцем відпочинку для всієї родини. Історія Волта Діснея доводить – натхненна праця та бажання добре робити улюблену справу рано чи пізно принесуть успіх. Такого ж успіху досягнув Ернест Гемінгвей, який натхненно працював над своїми книгами. Але це вже інша історія.